Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом. Христос Воскрес! Вітаю вас у цьому надзвичайно гарному періоді життя літургійного християн у періоді Світлого тижня, де ми святкуємо найвеличнішу подію у житті людства – Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. І як вже говорилося минулого разу, ми робимо певне виключення із тої послідовності, яка була започаткована у розгляді Євангелії від Марка. Сьогодні ми розглянемо уривок про Воскресіння Ісуса і, мабуть, на наступний тиждень розглянемо ще один уривок 16 глави, щоб вже завершити 16 главу, а тоді повернемося до тих уривків 15-ї, які були пропущені. І так завершимо нашу працю над Євангелієм від Марка. Отже, сьогодні ми розглядаємо уривок, який знаходиться на початку 16 глави і нам представляє розповідь про Воскресіння Ісуса. Слухаймо текст. Як же минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова та Соломія купили пахощів, щоб піти та намастити його. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце. Та й говорили між собою, хто нам відкотить камінь від входу до гробу. Але поглянувши, побачили, що камінь був відвалений, був бо дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білу одежу. І вжахнулись. А він до них промовив: «Не жахайтеся! Ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого? Він воскрес, його нема тут. Ось місце, де його були поклали. Але йдіть, скажіть його учням та Петрові, що випередить вас у Галилеї. Там його побачите, як він сказав вам». І вони, вийшовши, втекли від гробу, бо жах і трепет огорнув їх, і нікому нічого не сказали, бо боялися. Отже, ви почули цей уривочок, і він практично є останнім уривком Євангелії від Марка. Хоча, як ви бачите, після нього є ще один уривочок, про який ми будемо говорити на наступний тиждень, але це вже є матеріал, який був дописаний трошечки пізніше, і про це ми будемо говорити на наступний тиждень. А сьогодні зосередимо увагу на те, як Марко завершив своє Євангеліє. Адже восьмий вірш у багатьох рукописах є останнім віршем Євангелії від Марка. Восьмий вірш 16 глави. Тому цей матеріал, який є від першого по восьмий вірш 16 глави, є останнім уривком того, що написав євангелист Марко, і тим він завершив своє Євангеліє. Давайте ми подивимося, як він це зробив. Отже, ми знаходимося у тому моменті, який Марко нам представляє, як минула субота. І отже, це було подія смерті, поховання. Саме там з'являються ті дійові особи, які тут є представлені, а саме жінки – Марія Магдалина, Марія, мати Якова та Соломія. Вони були присутні при смерті, вони були присутні при похованні, і тепер вони приходять до гробу. І зверніть увагу, як Марко пише цей текст. Він є надзвичайно цікаво представлений. Марко тут подає багато моментів, які є нелогічними і не співпадають, для того, щоб читачеві на них звернути увагу. Щоб читач собі поставив питання, а як так, а чому? І тоді через ці питання спробував вхопити суть, яку Марко для свого читача отут дає. Марко каже: «Оці жінки купили пахощів, щоб піти та намастити його тіло». Але ця фраза є дуже дивна, бо ми ж читали вже і дуже недавно. У 14 главі Марко, описуючи, як ви собі пригадуєте, коли жінка прийшла
І тоді намастила голову Ісуса, ноги, волоссям своїм втирала. Ісус тоді казав, вона це зробила на мій похорон. І отже читач вже не мов би каже, так ж Ісус вже казав, що було намащене тіло. Як ви бачите, Марко робить такий дуже важливий момент для того, щоби показати оцю дійсність, яка сталася. Суто історично ми розуміємо, як це нам представляє євангелист Іван, що тіло Ісуса перед похованням намастило двоє чоловіків. Прочитайте собі в Євангелії від Івана і будете знати їхні імена. Але Марко тут говорить нам, представляючи свою розповідь, і в його Євангелію жінка намастила заздалегідь тіло Ісуса на похорон. То чому ж ті жінки, Марко каже, купили пахощів, щоб намастити тіло Ісуса? Адже вони про це знали, що тіло було заздалегідь намащене. Вони за Ісусом прийшли з Галилеї. Вони були свідками подій усіх, які стосувалися Ісуса, що Марко нам представив. Але євангелист нам каже, що ці люди з'явилися тільки тепер в розповіді. На перший план вийшли біля Христа, у часі поховання і тепер. І отже, Марко, немов би, каже, зверни увагу, ти опускав. Ти, як читач, опускав деякі моменти, бо ти не бачив присутності тих жінок, а вони були, бо вони прийшли за Ісусом з Галилеї. Пригадай собі, що Ісус говорив, моє тіло було намащене на похорон заздалегідь, а це означає, що Ісус пророкував. А про що ж Він пророкував? В Євангелії від Марка ми з вами говорили, що є три рази представлена оця месіянська програма, яка і засвідчує пророцтво Ісуса. Оце йдемо до Єрусалиму, де в Єрусалимі Ісус говорив, що буде виданий, вбитий і на третій день воскресне. І отже, вже від тих перших рядків 16 глави Марко немов би натякає читачеві, спробуй пригадати оці пророцтва. Спробуй взагалі пригадати все те, що Ісус робив і чого навчав. Бо пригадування – це важливий момент, щоби пам'ятати, а тоді діяти згідно того, що пам'ятаєш. Тому і саме Євангеліє є для того, щоб ми, як читачі, пам'ятали і діяли на основі того, що пам'ятаємо. І отже, Марко, як ви бачите, вже на самому початку читачеві показує, от ці елементи важливі для пригадування. А тоді каже, рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце. І отже, ми маємо дуже важливий момент. У грецькому тексті так, є субота як день, і перший день суботи тут говориться як того тижня, будемо говорити нового, який починається воскресінням. Оцієї дня суботнього, справжнього суботнього дня, про який згадується нам у книзі «Буття» при сотворенні світу. І ми вже з вами розглядали, що можливість бачити смерть Ісуса як початок нового творення тут підкреслюється тим, що Марко каже, ось, настала субота, справжня субота, ми розуміємо. Цей день, у якому Бог довершив своє творення, і отже, цей день святий. У цьому дні святому жінки рано вранці приходять до гробу. І отже, Марко тут показує, немов би, певну неузгодженість. З одного боку, це є такий період, коли ще є темрява рано вранці, а з другого боку, каже, вже сонце зійшло. Це знову ж таки для того, щоб показати особливість тих дійових осіб і дійсності, яку вони переживають. Адже жінки йдуть до гробу, каже Марко, щоб намастити тіло Ісуса. Вони, немов би, живуть у тій темряві, маючи ще як пригадування Ісуса як мертвого. Вони ще не пригадали собі,
про те, що його тіло було заздалегідь намащено на похорон. Вони ще живуть думками смерті. Марко каже, сонце вже зійшло. І ми бачимо, що у літургійній традиції Ісуса дуже часто представляють як сонце правди. Оте сонце, яке зійшло, яке дає світло. І каже Марко, що ці люди йдуть і говорять між собою. Хто нам відкотить камінь від ходу до гробу? Це ще одне дуже цікаве питання. Адже Марко тільки що змалював читачеві у попередньому уривку, що ці жінки були присутні при похованні. Вони бачили, де Ісуса поховано. Вони бачили, зверніть увагу, кінець 15 глави, що потім прикотив камінь до входу до гробу. Йдеться про дію Йосифа, як описує тут Марко. І отже, вони бачили цей камінь. Вони йдуть до гробу, щоб намастити тіло. Тобто вони хочуть попасти всередину. Чому ж вони собі не взяли когось сильного, хто міг би цей камінь відтягнути? Це є дуже цікаве питання, яке виникає. Адже вони йдуть і говорять між собою. Хто нам відкотить камінь від входу до гробу? Марко, немов би читача, залучає до цієї дискусії, до цієї розмови. То хто ж нам відкотить камінь? А тоді каже, але поглянувши, побачили, що камінь був відвалений. І тут Марко вживає так званий пасив, який богослови однозначно в даному випадку розуміють як Божий пасив. Бо коли не вказується, хто це зробив, ми розуміємо, що це є дія Бога. Бог відкотив цей камінь. І це є дуже важливий момент. Марко дав збагнути читачеві, був бо дуже великий, цей камінь мається на увазі. Так? І отже, жодна людина, жоден чоловік, не мов би Марко хоче показати, не міг би відкотити цього каменя. Не у фізичному розумінні, бо якщо Йосиф його прикотив, то інша людина може відкотити. Але тут йдеться про відкочення каменя як символ воскресіння Ісуса. І отже, цього зробити жодна людина не може. Ми вже бачили, що ті, які були біля Христа, старалися реанімувати Ісуса, даючи йому пити. Але Марко казав, що він вже, скрикнувши сильним голосом, віддав духа. Людина не здатна повернути назад до життя. Так, зараз ми можемо говорити про повернення як реанімування, але тут воскресіння не є таке. Це воскресіння Ісуса, воно різниться від реанімації. Бо будь-яка людина, яку повертають, скажімо, лікарі до життя, знову помре. Вона залишається смертною. А воскресіння Ісуса різниться саме в тому, що, як зазначає апостол Павло в листі до римлян в 6 главі, що смерть над Ісусом більше не панує. І це є те, що церква проповідує. Воскресіння Ісуса як первістка воскреслих з мертвих. Бо всі ті, що воскресли перед ним, вони не повернулися до смертного життя. А Ісус нам відкриває перспективу життя, де смерть більше не буде панувати. І отже тому Марко зазначає, саме оцей діалог між жінками, щоб привернути увагу читачеві на те, що Бог відкотив, відвалив цей камінь, відкрив вхід, щоб людина могла війти і побачити величне діло Боже. Оці жінки, Марко каже, увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білу одежу, і вжахнулися. Зверніть увагу, що Марко нам описує надзвичайно цікавий момент. Він згадує нам про юнака. Прочитайте собі розповіді Матея і Луки, ви побачите там інше представлення. Але Марко говорить про юнака. І отже,
Це є дуже важливий момент. Зверніть увагу, як він його характеризує. Він надає певні штрихи до портрету цього юнака, щоб читач, задумавшись над тим, чітко зрозумів, про кого Марко нам говорить. Побачили юнака. Юнак – це однозначно символ життя. Це є молодість. Це є той, у якому буяє життя. Каже, що сидів. Марко не каже, на чому сидів, але каже праворуч. Праворуч чого він не згадує, бо це не важливо. Йому важливо сказати, що сидів, і праворуч. Бо той, хто сидить, має владу. Це є суто біблійний аспект бачення. Праворуч – це означає благословенне місце. Одягнений у білу одежу. І це є символ чистоти і приналежності до Божого світу. І останній штрих – жінки, побачивши його, вжахнулися. І це також аспект, який дуже чітко виявляє, що жінки зустрілися із Божим післанцем, із тим, хто представляє самого Бога. Тому у Святому Письмі це описується завжди як жах і трепет, коли людина пізнає ту дійсність, що вона опиняється перед Богом або тим, кого Бог послав. І отже, тому Марко, немовби чітко каже, ось цей юнак, це є не хто інший, як Божий післанець, ангел. Іншими словами, відштовхуючись від грецької мови, так, від ангелло. І тоді цей чоловік, цей юнак каже, не жахайтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого, він воскрес, його нема тут. Ось місце, де його були поклали. Зверніть увагу на певну послідовність, надзвичайно важлива. Марко найперше каже, що юнак каже, моя ціль не є для того, моя ціль не є, щоб ви перебували у страху. Не жахайтеся. І саме так зазвичай Ісус говорив до своїх учнів, не бійтеся. І отже, тоді каже, ви шукаєте. І тут є справжня ціль приходу жінок. Ви шукаєте Ісуса Назарянина. Тобто наголос зміщується із намащення тіла, яке було вказано на початку уривка, до пошуку Ісуса. Пригадуєте собі, як ми говорили ще на початку Євангелії від Марка, там у вступі, в першій главі, я вам говорив про цей аспект, що люди шукають Ісуса. Марко там вже вказував, що буде описувати наприкінці. Тут люди шукають Ісуса. І перші, хто шукають, це ті, які прийшли за ним із Галилеї. Оці непомітні учні, які були біля Ісуса. Ті, які залишилися і спостерігали за його смертю, похованням. Вони шукають Ісуса. Вони до кінця не усвідомлюють, чому вони шукають. Але в глибині свого серця вони шукають Ісуса. І цей юнак їм це відкриває, тепер цю правду. А тоді каже, ви шукаєте Ісуса Назарянина, тобто того, за ким ви прийшли з Галилеї, з Назарету. Ви шукаєте того, свого учителя, якого ви бачили розп'ятого. А тоді каже, він воскрес. Його нема тут. Зверніть увагу, що спочатку йде вістка про воскресіння, а не вістка про порожній гріб. Бо порожній гріб не завжди приводить до воскресіння як розповіді. Так? Зверніть увагу, як Матей потім описував, як євреї говорили, що гріб порожній, бо учні Ісуса вкрали тіло Ісуса. Натомість, коли людина повірила у воскресіння, маю на увазі євреїв, повірили у воскресіння, то тоді гріб обов'язково має бути порожнім. Чому наголошую євреїв? Бо у грецько-мовному середовищі, у ментальності греків, можна було пов'язати поняття воскресіння із тим, що тіло залишилося у гробі. Адже Платон вважав, що саме
душа людська томиться у тілі, як у в'язниці, і справжнє звільнення пов'язувалося зі смертю, коли душа нарешті звільнялася від цієї в'язниці. Тому могли бачити воскресіння як нове життя із тим, що тіло залишалося у гробі. Це є спосіб мислення, який виражається «я маю тіло». Натомість євреї мали інше формулювання «я є тілом». І говорити євреєві про воскресіння, коли він бачить тіло у гробі, було неможливо. Тому є воскресіння, і воно однозначно в'яжеться із воскресінням тіла, бо тіло і є людина. Чітке розуміння. Не я маю тіло, яке треба відкинути, яке не потрібне. Я є тіло. Тіло є складова частина людини. І людина воскресне у тілі. Людина не є безтілесна істота. Вона має тіло, дароване їй Богом. І у воскресінні вона буде мати це тіло, тільки воно буде прославлене, як в Ісуса. Воно буде видозмінене. Воно не буде більше мати отих хворіб, які пов'язані з гріхом. Воно не буде більше скероване до смерті. У воскресінні буде перемінене і прославлене тіло, як це сталося у воскресінні Ісуса. І отже, тому цей юнак тоді каже, ідіть і скажіть його учням і Петрові, що випередить вас у Галилеї. Ми бачимо, що тоді зазначає, що там ви його побачите, як він сказав вам. Немовби знову, він вам сказав про те. І отже, виділяється тут також Петро. Можливо, тому що Євангеліє від Марка є основане на проповідях Петрових. Але я думаю, що скоріше за все також тому, що Петро три рази відрікся Ісуса, кажучи, я не знаю цього чоловіка. Тому треба було, мабуть, наголосити в особливий спосіб Петрові. Ісус тебе не відкидає. Не тікай від нього. Він воскрес, і він тебе чекає. І отже, це є цей момент надзвичайно важливий. Із воскресінням Ісус прощає все те, що людина зробила йому, бо хоче огорнути всіх любов'ю. У воскресінні Бог показує свою любов безмежно до людини. І отже, вказує, ви маєте піти до Галилеї, де Ісус, немовби супроводжує їх у той невидимий спосіб, а в Галилеї його мають зустріти. Марко завершує свою розповідь словами, і вони, вийшовши, втекли від гробу, бо жах і трепет огорнув їх, і нікому нічого не сказали, бо боялися. Євангеліє від Марка завершується на тому, що жінки нікому нічого не сказали. І це є важливий штрих. Саме так, я вважаю, закінчив євангелист Марко свій твір. Чому жінки нічого не повинні були сказати? Марко тут говорить з кількох причин. Найперше, у тому суспільстві свідчення жінки не приймалося. І уявляєте, якби Петро проповідував воскресіння Ісуса, його спитали, хто тобі сказав? Каже, наприклад, Марія Магдалина. А, ти основуєш свою проповідь на свідченнях жінки? У єврейському суспільстві це би не прийнялося. Тому останнім, хто говорить у Євангелію від Марка, це юнак. Юнак, свідчення якого приймаються. І цей юнак є Божий посланець. Тобто той, хто звіщає про воскресіння, це є Божий посланець. Марко хоче на тому наголосити. І отже, кожен, хто звіщає про воскресіння, є Божим посланцем. Бо звіщати про воскресіння – це означає бути у єднанні з Богом. І звіщати незбагненне таїнство,
Божого милосердя по відношенню до грішної людини, звіщати їй велику радість того, що Христос воскрес. А разом з тим, завершуючи в такий спосіб, Марко ставить читача у дуже делікатний спосіб. Якщо жінки нічого не сказали, бо боялися, то хто буде розповідати, як не ти? Ти ж був разом з жінками у гробі. Ти чув, що юнак сказав. Марко, немов би, ставить читача перед вибором. Або ти будеш боятися, як жінки, і про воскресіння Ісуса не буде знати ніхто. Або ти наважишся розповідати про воскресіння. Станеш отим євангелистом, який буде звіщати про смерть і воскресіння. І тоді про це буде знати весь світ. Тому сьогодні ми, як читачі, почувши про воскресіння, звіщаємо про це в особливий спосіб, у цей світлий тиждень, звертаючись один до одного, Христос воскрес. Ми звіщаємо ту велику радість, звіщаємо її тим людям, які про це знають, і тим, які про це не знають. Вітаємо всіх тим привітом, Христос воскрес, бо це є ця правда, яку звіщає церква вже 2000 років. Христос воскрес і дарує нам це життя нове, до якого ми стремимо. Це життя, у якому ми вже перебуваємо, бо ми є нове творення у Христі Ісусі. Радіємо і веселімося тим днем, тою радістю великою, яка показує, любов Божа є більша від смерті. Любов Божа здатна перемогти смерть. Радіймо цим і звіщаймо усім, що Христос воскрес. Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.